Доброго дня, як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо говорити про меланому. На перший погляд, банальна пігментація чи родимка може приховувати в собі найагресивніший рак шкіри – меланому. Що це таке та як берегтися? Дивіться далі. Меланома – це злоякісна пухлина, яка, очевидно, є найбільш небезпечною із всіх злоякісних пухлин, оскільки при надзвичайно малих розмірах буквально вона може досягати кілька міліметрів, вона вже може давати віддалені метастази, при наявності яких радикальне лікування, тобто повне вилікування хворих, стає практично неможливим. Є досить багато ознак, які свідчать про появу меланоми. Перш за все, треба зазначити, що меланома – це пухлина із клітин, які містять пігмент меланін, тобто які надають забарвлення шкіри і родимкам. От, відповідно, вона може виникати як на видимо незміненій шкірі, так і на місці родимок або невусів, яких називають в медицині. От, приблизно 80% меланом виникають на фоні існуючих раніше невусів і близько 20% меланом на видимо незміненій шкірі. Є цілий ряд ознак, які можуть насторожити лікарів і повинні насторожити пересічних людей. Перш за все, це зміна розмірів швидка. Тобто упродовж кількох тижнів чи місяців відмічається збільшення на 20-30% у два рази пігментного утвору на шкірі. Він може зробитися асиметричним, тобто дві половинки утвору пігментного, який був раніше на шкірі, починають відрізнятися між собою за формою. Наступна ознака – це нечіткі, нерівні межі. Звичайно, невуси або родимки, вони мають чіткі межі, вони є симетричними і мають однорідне забарвлення. В випадку меланом вони стають асиметричними, з нечіткими межами, і забарвлення їх буде неоднорідне і нерівномірне. Тобто можуть спостерігатися комбінації різних кольорів, так і поєднання різних відтінків одного і того ж кольору. Наступна ознака – це якщо існуючий раніше невус почав самовільно, без видимої начебто причини, підмокати. Якщо якась волога плямка на футболці, одразу треба звернутися до лікаря, щоб він оглянув це місце. Можливе почервоніння довкола шкіри і неприємні відчуття. Наприклад, свербіж, печіння. Якщо, наприклад, був волохатий невус, є такі так звані вроджені волохаті невуси, це великі родимки з волоссям, волосся може повипадати. Це так само повинно насторожити. От, можливий так званий вертикальний ріст, коли була плоска родимка, вона робиться більш опуклою у вигляді вузла, от, і з часом цей вузол може зверозковуватись і підкровлювати. Якщо ми говоримо про меланому, то для меланоми характерний швидкий розвиток. Тобто ми можемо відмічати зміну того чи іншого пігментного утвору упродовж короткого періоду часу. Це може бути кілька тижнів або місяців. Для більш точної такої діагностики, для об'єктивізації тої інформації, яку ми отримуємо при огляді шкіри, я говорю з точки зору пацієнта. От, пацієнт може, наприклад, зробити фотографію того чи іншого пігментного утвору на фоні лінійки, яку він рядом покладе. От, з певною періодичністю, наприклад, через місяць, через два, якщо відмічаються якісь зміни форми, розмірів, забарвлення утвору або інших характеристик, тоді треба негайно звертатися до відповідних фахівців Прикарпатського онкоцентру. Кожен рік ведеться реєстрація кількості захворівших вперше на меланому, кількості випадків смерті від меланоми. Таким чином, нам відомо, що якщо років 50-60 в області реєструвалося всього по кілька випадків меланоми
в рік, то років 10 тому це вже було 55-65 випадків в рік. Станом на минулий рік, це остання інформація, вже було зареєстровано близько 90% вперше виявлених випадків меланоми, що свідчить про неухильний ріст цього захворювання у нас в області. Можна пов'язати такий ріст, по-перше, з більш частим відвідуванням людьми тропічних країн. От кордони стали відкритими, люди можуть собі дозволяти відпочивати в тропічних країнах, що безумовно збільшує ймовірність виникнення меланоми через підвищення інтенсивності опромінення ультрафіолетом шкіри. Ультрафіолетове випромінювання – це надзвичайно важливий етіологічний чинник, тобто чинник, який може бути причиною виникнення меланоми, оскільки викликає стимуляцію розвитку цих меланоцитів з подальшим злоякісним переродженням. Якщо ми говоримо про причини розвитку меланоми, то слід зауважити, що є так звані ендо- і екзогенні чинники, внутрішні і зовнішні фактори. Зовнішні фактори – це в першу чергу травматизація існуючих раніше родимих плям. Це може бути механічна травма, може бути хімічна травма. Наприклад, деколи люди займаються самолікуванням, починають випалювати родимки, вважаючи, що це звичайні папіломи. І отакий вплив кислоти у вигляді лікарських препаратів може надзвичайно інтенсивно стимулювати розвиток меланоми. Окрім того, є ряд внутрішніх чинників. Це можуть бути генетично зумовлені фактори, наприклад, певні захворювання, які підвищують ризик розвитку меланоми. Це так званий диспластичний невусний синдром, меланоз Дюбрейля, пігмента ксеродерма тощо. Є фактори професійні шкідливості, наприклад, вплив пестицидів, якихось агресивних хімічних агентів на шкіру, іонізуючої радіації. В цьому випадку, звичайно, слід надзвичайно ретельно дотримуватись правил безпеки на виробництві. Все-таки на перший план я би з цих всіх названих факторів я хотів виділити вплив ультрафіолетове випромінювання – це загар і солярії, де є жорстке ультрафіолетове випромінювання, і механічна травма, як довільна, так і недовільна, випадкова. Щоб уберегтися від меланоми, треба, по-перше, раз в місяць займатися самообстеженням, особливо, якщо є певні фактори ризику. А фактори ризику – це є наявність отих захворювань, про які я говорив. Це перше. Друге – це перший і другий фототипи шкіри. Це якщо є бліда шкіра, така, без великої кількості пігменту, блакитні очі. Це люди з рудим волоссям, які замість того, щоб загорати, вони просто згорають швидко на сонці, у них загар утворюється мінімальний. В таких випадках слід займатися самообстеженням раз в місяць, оглядати всю шкіру на предмет появи або зміни існуючих родимих плям. Якщо є такі зони шкіри, які є важкими для огляду, можна попросити родичів, щоб ці ділянки оглядали. При механічній травмі або при якихось незрозумілих змінах пігментних нутрів треба звертатися до онкологів, щоб вони верифікували наявність чи можливість розвитку меланоми. Звичайно, якщо є бажання позасмагати, треба дотримуватись певних правил. По-перше, якщо це на морі, засмагати лише до 11 або після 4 години дня. В цьому проміжку між 11 і 4 годиною треба кудись ховатися. Найкраще це готельний номер, звичайно. Якщо ні, то принаймні перебувати постійно в тіні, носити одежу з натуральних волокон, головні убори, які би робили тінь, користуватися сонцезахисними кремами з захисним фактором не менше 30.
для людей з першим і другим фототипами шкіри я би рекомендував взагалі не засмагати під відкритим сонцем, робити це тільки в тіні, от, або в одежі. Ну і часто вважають люди, що якщо вони перебувають в воді, то вони захищені від впливу сонця. Це не так. Вода дає хибне відчуття захищеності внаслідок тої прохолоди, яку вона надає. Проте, якщо вона є прозорою, так само наступає променевий опік. Більше того, вода може в ряді випадків виконувати роль лінзи і сконцентровувати сонячне випромінювання на шкірі. Таким чином, цей час, коли людина перебуває в воді, ніяким чином не треба відмінусовувати від загальної такої рекомендованої тривалості засмагання. Ну і ще одне би хотів сказати, що меланома розвивається часто у випадках таких сонячних так званих стресів. Тобто можливий такий варіант, що людина тривалий час не засмагала, наприклад, це офісні працівники. Потім раптом після такого тривалого періоду відсутності перебування на сонці вийшли на пікнік, вийшли на відкрите сонце, кілька годин побули. І це може бути стимуляцією вже достатньо такого короткого перебування, стимуляцією розвитку меланоми. Тому при настанні літнього сезону слід поступово готувати шкіру до опромінення, поступово збільшуючи тривалість оцих сонячних ванн від кількох хвилин от, і до такого часу, який буде рекомендований дерматологом або онкологом при відповідному фототипі шкіри. Ну що ж, наразі це все. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Не хворійте та завжди будьте в хорошому настрої.